Новітнє обладнання, 16 ліжок, сучасна операційна, відділення анестезіології та інтенсивної терапії для хворих на 6 ліжок. Усе це можна побачити у новому кардіохірургічному центрі у Житомирській обласній лікарні. Цей центр колишній губернатор Сергій Рижок обіцяв відкрити ще влітку 2012-го. Втім, ремонт у приміщенні та купівля обладнання затягнулись майже на 3 роки. Якщо хтось думав, що взяти палати, в них зробити ремонт, побілити і покрасити, і назвати їх центром, то можна робити було і так. Але сьогодні ж ви бачите зовсім інше. І коли отут я сказав, за чим затримувався час, от Борис Михайлович сказав, що тут одна із самих сучасних систем вентиляції. А на цю систему вентиляції пішло надто багато часу. Те, що обіцяли, ви розумієте, як тоді обіцялося, потрібно було показники, треба було сказати. Пообіцяли і Борис Михайлович, я так розумію, не обіцяв. Ви приїжджали, тому що дійсно такі, як я вже сказав, світова величина приїжджає до нас в Житомир. Теж треба показати. Повірте, і на завершальному стадії, от Віталій Йосипович знає, дуже багато зусиль пішло, щоб дійсно сьогодні відбулося це відкриття. За словами заслуженого лікаря України Бориса Тодурова, який першим в Україні зробив трансплантацію серця, обіцянки будівельників не варто сприймати буквально. Якщо ви коли-небудь щось строїли, ремонтували, все, що вам обіцяють будівельники і по ціні, і по срокам, потрібно умножати на 2 або на 3. Тоді це буде реальний срок. Але в той же час я хотів би подякувати будівельникам, що все-таки сьогодні ми маємо це. Після відкриття кардіохірургічного центру обласна влада збирається побудувати онкологічний центр. Наступний об'єкт, над яким ми починаємо інтенсивно працювати, це онкоцентр. Якщо це вдасться, найкоротший термін, то в нас і потрошки буде вирішуватися ця проблема, яка не менш актуальна, ніж питання, пов'язані із друга причина смертності.